Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні таке дуже коротеньке відео. От вийшов на виноградник і вирішив вже не чекати осені, зрізувати те лишнє, бо лише хімічні препарати використовую, а толку з нього немає ніякого. То я вирішив з цих кущів, я вам показував тут таку свій ряд цих кущів. Посередині технічний, а по бокам кущі, які вже, по-моєму, 4-5 рік вже збився. Не дають ніякого врожаю. Ну, тобто, кущі гарні, дивіться, високорослі, все, листки великі, гарні. Ну, зауважень нема. Розвиток їх дуже гарний, а врожай ніякий. То от вирішив, вже один кущ почав видаляти, той, що був біля цього технічного. Я вже тут позрізував. Одне, що думаю, не знаю, як краще зробити, чи залишити кореневу систему і на наступний рік спробувати цей же самий технічний привити на цей столовий. Бо я думаю, скоріше за все, що в мене по бокам, оце є столові. Чи краще вже видалити? От на вашу думку, як краще зробити? Ну, то що би ви зробили? Залишили би, пробували перепривати цей же самий сорт технічний, щоб в одній ямці було два цих технічних сорта. Чи воно буде заважати один одному і краще прибрати повністю оцей рукав маю на увазі, оцей кущ я хочу видалити і або видалити, або на цих пагонах в наступному році привити цей же самий кущ технічний. Я собі так думаю, щоб не цей. Щоб було якось би рівноправі, як то кажуть. Чи краще повністю видалити цей кущ звідси, обрізати і не давати вже далі розвитку його. Тобто, як би ви зробили на моєму місці. Ну і, звісно, почну, чому я так вирішив ще в це відео вам показати. Дивіться, яка ситуація. Вирішив трохи цей кущ з лівої сторони обрізати лише, бо зелена маса все гарно, а толку з нього ніяко. Тут дивіться, яка ситуація по горошінню. Я ще такого не бачив, щоб так горошив виноград, бачите? Ось дивіться. Я спочатку думав, це технічний якийсь сорт з цього куща. Але ні, дивіться. Ось який гарний горох. Опа! І тут один запилився. Це ж треба було, щоб таке горошіння було. Рано думаю, це одна хронка. А от дивіться, зараз вам покажу. Ось кущ, щоб ви не думали, що я щось вигадую. Ось цей кущ. А ось одна гронка ще. Ззаду, бачите, і внизу запалилося один цей. Дві ягідки запалилося, а от ще одна гронка. Бачите, яке цікаве запилення? А ну, була у когось така ситуація. Ось що це за запилення таке? Повністю. А от ось тут вже стандартно, бачите, типу горошіння. Ось тут такий, по ідеї, мав бути ось такий. Оце в мене вже третій рік, і от бачу таку картину. Третій рік і бачу таку картину. А ви дивіться, які рукава, ви бачили, яка сила росту цього куща, а який він дає мені врожай. От і що, от варто заради такого тримати? Ну, я вважаю, що ні. Та ще й, от я побачив, бачите, тріснула ягідка. Ну і що, чи виходить 5 років, бо це мої перші кущі висаджені. Друг мені подарив. Не знаю, як у нього ці розвиваються кущі. Він приїде, я в нього запитаюся. Але в мене ось, бачите, яка ситуація. Ну, це нікуди не годиться. Я вважаю, що це було потрачений час на ці кущі. І ресурси, і сила. Ось таке запилення. Можна сказати, не до запилення. От таке ну, одним словом, бачите, які бувають випадки. Ось. Горохова гронка. Ось так таке коротеньке відео вам показав. Буду вдячний за коментарі. Що робити, на вашу думку, що краще зробити з цими, що ростуть в одній ямці, чи видалити, чи переправити. Ну і звідти я вам показав таке запилення, так просто для цікавості, щоб ви бачили, що таке може бути. Ну, якщо у когось така була схожа ситуація, прокоментуйте, буду вам вдячний. В мене таке цікаве запилення
відбулося, чи це часто таке буває. Ну і все, ну і не знаю. Я от тако дивлюся і розумію, що я, от, наприклад, зараз на цей кущ, на той кущ витрачаю зараз куча хімії, ці біопрепарати, бо це мільдю лізе. Ну а толку з нього ніякого, воно мені взагалі ніякої віддачі не дає. Дивіться, яке листя, зелена маса, все. Ну а смисл, ну взагалі не бачу смисла. Я думаю, що це треба або себе перебороти і дочекатися перепривити на наступний рік, або видалити і посадити щось толкове. Хоча цей кущ точно я пересаджу, бо там росте, тяжко назвати, що воно росте, воно мучиться, окремо ще в нього знімлю відео, якщо буде що про нього розказати. Ось такий кущик, отут. Ой, це у мене росте смарагд. Оце смарагд, ось він такий. Коренева система там дуже гарна. У мене не є така підозра, що цей смарагд не молодий саджанець, а цьому смарагдові десь 2-3 роки. Ну, у мене така підозра. А можливо і ні. Ну, щось він тут в мене не пішов. Я навіть не можу зрозуміти. Тут вони бруньки були всі прокинулися, а потім зупинилися в рості, а потім ті, що прокинулися, вони просто відсохли. А через деякий час почали ще одні бруньки прокидатися. Ну, коротше, одним словом, зараз така ситуація. Що з цього буде, не знаю. Хай воно тут живе, існує. То я собі тут планував от на цю площину пустити цей смарагд. Так що так. Ось така ситуація. Тому така якась обстановка. В плані цього, що ладно, з тим кущем понятно, що там або видати, або припривити. Ну, а от що би ви порадили з цим і тим, чи цей точно, оцей, що на видалення, тоді, коли цей смарагд піде у ріст, чи перепривити цей кущ, не чекаючи того, коли піде у розвиток цей смарагд. Цей кущ, думаю, скоріше за все, що залишити ще, можливо, на річки в наступний сезон. Залишу стару деревину, подивлюся, як він себе покаже. Якщо ні, також піде на видалення. Тут є гарний кущ недалеко, бачите, велетень росте, займе його місце. Так що, таке коротеньке відео, хотілося вам поділитися, показати того рішення і у вас запитати поради, що би ви зробили з цим кущом, що посередині. Ну, взагалі, із цим кущом, що перепривити його, чи хай на наступний рік вже з ним щось робити. Просто, я розумію, що воно мені толку не дає ніякого, а я на нього зараз трачу хімічні препарати, а це все, самі розумієте, зараз не дешево. Ось так от. Все, гарно вам дякую, чекаю ваших коментарів. Я дуже величезно вдячний за вашу підтримку, за те, що ділитесь своїм досвідом, за те, що підказуєте. Вам велике дякую. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних, і все буде добре.